Гучне повернення Саакашвілі в Грузію. Українське МЗС наполягає впустити до політика у в'язницю консула, а українська депутатка підігріла скандал ще й пікантним відеозізнанням. Що у ньому? І чи стане на захист Саакашвілі Україна? Про все це за мить. Трускавець 2-0. У Ріксос на засідання великої фракції приїхав президент. Як він оцінив роботу депутатів? Скільки балів дав собі? І яка доля чекає на спікера Разумкова? Тотальне бездоріжжя. На Прикарпатті люди самі збирають гроші на ремонт дороги. Скільки вже асфальту проклали власним коштом? І коли ініціативу нарешті підхопить влада? Сезон винограду у розпалі. Скільки коштує ягода цього року, які сорти в ціні і чому фермери говорять про збитки? «20 в Україні» – це подробиці на Інтері. У студії Юрій Бібік. Добрий вечір. Затриманий у Грузії Михаїл Саакашвілі оголосив голодування і вимагає зустрічі з консулом України. Політик вже добу як у тбіліській в'язниці, і сьогодні йому до попередніх звинувачень прокуратура висунула нове – незаконний перетин кордону. Тим часом дипломати обох країн, власне, взялися рятувати ось цю ситуацію і розплутувати політичний клубок. Чим це все закінчиться, далі продовжать мої колеги. Я приїхав, щоб допомогти вам. Іншого виходу у нас не було. Я не боюся нічого. Не бійтеся і ви. З цього відеозапису все й почалося. Михаїл Саакашвілі прилетів у Грузію і звернувся до нації. Що його затримують після цього, сумніву не було. А далі спецоперація, брифінг прем'єра про результати і Саакашвілі за ґратами. Затримання Саакашвілі стало головною темою як і для України, так і для Грузії. В офісі українського президента заявили, тоном і заявами Грузії незадоволені. Президент Володимир Зеленський занепокоєний такими новинами і тоном заяв, що лунають у Грузії щодо можливого розвитку ситуації. Україна звертається до грузинської сторони про роз'яснення щодо усіх обставин та причин такого кроку відносно українського громадянина. Українське МЗС направило лист вимогу допустити до Саакашвілі консула і покликало на розмову тимчасового повіреного Грузії. Той у відповідь розтлумачив, які статті інкримінують затриманому колишньому президентові. До вироків у справах про незаконне помилування силовиків та побиття депутата, а також звинувачень у розтраті та розгоні акцій протесту, додалася справа і про незаконний перетин кордону. Українська сторона наголосила на необхідності повного дотримання законних прав Михаїла Саакашвілі, звернулася із запитом на його відвідання українським консулом задля надання консульської і правової допомоги. Водночас українське МЗС наголошує, у внутрішні справи Грузії не втручається. У Тбілісі ж кажуть, занепокоєння Києва розуміють, адже Саакашвілі має український паспорт. Тож ділитимуться всією інформацією. До всього міністр закордонних справ Грузії сподівається, що ця справа на взаємовідносинах країн не позначиться. Спокійно, мирно у нас будуть роз'яснення з усіх питань, і наші відносини з Україною так само будуть розвиватися, як розвивалися до цього. Неприпустимо, щоб одна особа брала в заручники стратегічне партнерство між Грузією та Україною. Разом із тим, повернення Саакашвілі на батьківщину підігріло і без того напружену політичну ситуацію в країні. Опозиція, ідейним лідером якої є одіозний колишній президент, розглядається як нагоду мобілізувати протестні настрої та скористатися цим. Бо якщо партія влади отримає на місцевих виборах менше, ніж 43% підтримки, це стане приводом для розписку парламенту. Сьогодні правда візьме гору над режимом олігархії. Я ще ніколи не був настільки впевнений у майбутньому цієї країни. Нам потрібно почекати кілька годин, і вся міжнародна спільнота і грузинське суспільство переконаються в тому, що я зараз кажу. З іншого боку, провладна грузинська мрія отримала нагоду показати, її рука тверда і покарання невідворотне навіть для посадовців найвищого рівня. Михаїл Саакашвілі винний, і природно, що він понесе відповідальність за скоєне. Затриманий Михаїл Саакашвілі оголосив себе політв'язним та розпочав голодування. За двома вироками грузинських судів він має відбути за ґратами 6 років. Ольга Жудецька, подробиці, телеканал «Інтер». Історії з затриманням Саакашвілі пікантності додала ще й українська депутатка Єлизавета Ясько. У соцмережах вона оприлюднила відео, де вона та Саакашвілі говорять про почуття один до одного. Те, що більше не можуть приховувати своїх стосунків і що тепер вони пара. Цим здивувала навіть колег по парламенту. У коментарях під відео
Ті запитували, коли політик встиг розлучитися, оскільки ще у середині вересня його дружина Сандра Руговс у Фейсбуці виклала фото зі спільного відпочинку у Греції. Сама Ясько сьогодні у Трускавці на засіданні фракції, і ось як вона все це коментує. Зараз я і особисто, і політично не можу мовчати, і для мене важливо захищати його як людину, яка є дуже близькою мені, але також ця людина є громадянином України, і я як політик мушу це робити. Він зробив не один раз заяву про те, що він буде повертатись до Грузії для того, щоб захищати волевиявлення грузинського народу. День другий до Трускавця на засідання великої фракції сьогодні приїхав президент. І головною темою неформального з'їзду стала відставка спікера Дмитра Разумкова. Депутати таки зібрали необхідних 150 підписів і тепер готові зареєструвати у Раді відповідний законопроект. Моїй колезі Христині Гашенко від президента вдалося почути, що ж стало каменем спотикання у стосунках. От про це далі. У Трускавець до готелю, де другий день триває виїзне засідання фракції «Слуга народу», прибуває президент. Володимир Зеленський з усіма вітається, однак на запитання журналістів не відповідає. Які у вас стосунки з Разумковим? Пане президенте, які стосунки з Разумковим? Засідання фракції відбувається за зачиненими дверима, та нам усе ж вдається потрапити всередину, хоча й ненадовго. У залі нардепи та урядовці обговорюють зроблене та плани на майбутнє. Ранок розпочався із зауважень до Державної митної служби. Дискутували з силовими органами, багато було питань до митниці. Ми бачимо, що керівництво митниці, воно змінюється, а надходження до митниці, вони не збільшуються. Цього разу трускавці депутати не вчаться, а працюють у спеціальних групах. Їх 8 основних. Для того, щоб напрацювати основні законопроекти і ті напрямки, по яких в кожній сфері ми будемо рухатися. Ну, наприклад, там гуманітарна політика – це гуманітарні закони. Якщо це економічна політика, які конкретно дії ми будемо і закони приймати для того, щоб там наша економіка зростала. Ми зараз спілкуємося один з одним, які можливості в нас є реально, щоб вони були підкріплені бюджетом, щоб вони були підкріплені законами. Який стратегічний напрямок буде на наступних, умовно кажучи, 3 роки. Втім, найголовніші кадрові питання, зокрема, збір підписів за відставку голови Верховної Ради Дмитра Разумкова. В кулуарах уже навіть називають ім'я наступника спікера – це Руслан Стефанчук. Та сам він реагує на таку новину стримано. Ми будемо йти от крок за кроком, подивимося, як визначиться фракція, як визначиться зал. Після цього ми будемо говорити про пріоритети, про завдання і про все інше. Я ніколи не загадую наперед. Станом на зараз моя посада – перший віце-спікер Верховної Ради України. Я вважаю, що на своїй посаді справляюся. Жодних особистих конфліктів з Дмитром Разумковим, лише партійна політика, каже президент Володимир Зеленський. Ексклюзивно для нас пояснює, до роботи голови Верховної Ради є чимало запитань. Зокрема, це закон про олігархів, де інтереси партії та Разумкова розійшлися. Питання ж не в ньому. Та чи інша особа, якщо не підтримує позицію щодо боротьби з олігархами, якщо не підтримує позицію щодо санкційної політики до пана, наприклад, Медведчука, тощо, то я вважаю, що просто у цих людей інші політичні погляди, і це нормально, ми живемо в демократичній державі, але якщо вони інші, ніж у 200 людей, і інші, ніж у 73%, які віддали голоси, саме за ту програму ми нічого іншого не робимо, то це нормально, значить, ти живеш своїм особистим життям. А наприкінці дня депутати фракції отримали підписні листи про відкликання голови Верховної Ради Дмитра Разумкова. І вже 150 слуг народу поставили свої підписи під документом. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львівська область. Напад на поліцейських у Чернігові. Біля місцевого супермаркету між двома правоохоронцями та групою молодиків щинилася бійка. Як наслідок, один поліцейський загинув, ще одного ушпиталили. Обидва правоохоронці, як повідомили у Нацполіції, на той час були у відпустці, тобто вбрані у цивільне. 6 ймовірних нападників уже затримали. Відкрито кримінальне провадження за фактом умисного вбивства.
Ковід не здає позицій. Маємо на сьогодні майже 12 тисяч нових хворих. Одужали при цьому втричі менше людей. Померли від ускладнень 203 пацієнти. У лідерах за позитивними ПЛР-тестами Харківська, Львівська, Дніпропетровська, Одеська та Запорізька області. Минулої доби вакцинувалися 128 тисяч українців. Від початку кампанії щеплення проти коронавірусу зробили понад 12 мільйонів громадян. Із них двома дозами менше як половина. Та якщо в Україні щеплених двома дозами дорослих понад 13%, у Європі цей показник вже понад 70%. І з такої кількості щеплених, переконані експерти, країни вже можуть розраховувати на колективний імунітет. Тож, як вдалося ЄС досягти таких високих результатів? Дивіться далі у сюжеті. Без жодного примусу і лише на добровільних засадах. Саме так проходить вакцинальна кампанія в державах-лідерах з імунізації. Португалія вже щепила понад 85% дорослого населення. Тому від сьогодні в країні скасували більшість карантинних обмежень. І вперше з весни двері для відвідувачів відчинили бари та нічні клуби. Три речі врятували Португалію: організованість військових, Міністерства охорони здоров'я та, звісно, свідомість населення. Без підтримки громадян ми не досягли б такого рівня вакцинації. Кожен із нас виконав свою місію. Зовсім протилежна тактика у Німеччині. Там вакцинуватися змушують. Без ковід-сертифіката ні на роботу, ні в ресторан, ні в тренажерний зал не пустять. Звісно, замість нього можна пред'явити довідку, що вже перехворів на ковід, або ж негативний результат ПЛР-тесту. Та в цих аналізах є недолік – їхня вартість. Антиген-тест коштує від 18 до 40 євро, а за ПЛР можна віддати понад сотню. Попри те, що вакцинація – це особисте рішення кожного, насправді ж воно є суспільним. Оскільки існує певна група людей, які не можуть за станом здоров'я імунізуватися, тоді вони покладаються на солідарність і свідомість інших громадян. Ще більш жорсткі правила в Італії. За два тижні там невакцинованим на роботу зась узагалі. Альтернативою для допуску може бути ПЛР-тест. Втім, його доведеться робити що два дні. І роботодавцям буде не переливки, якщо з'ясується, що хтось із підлеглих проігнорував правила. Штраф сягатиме 1500 євро. Ми змушені обмежувати свою свободу. Думаю, що це зараз необхідно, принаймні допоки всі зроблять щеплення. Франція також запровадила примусову вакцинацію. Обов'язкова вона для медиків, пожежників і поліцейських. Хто з них не імунізується до 15 жовтня, звільняється з роботи. І таке рішення уряду вивело французів на вулиці. Проте влада залишилася непохитною. Такої жорсткої позиції дотримуються і в уряді Греції. Працівників лікарень і закладів для людей похилого віку, які не зробили уколу до 1 вересня, просто звільнили. Епілог пандемії прописаний чітко. Єдина відповідь на небезпеку – вакцинація. Ми не можемо допустити, щоб економіка та суспільне життя знову зупинилися. Там, де влада не наважується запроваджувати суворі правила, в гру вступають приватні компанії. Так, у США авіакомпанія United оголосила, що готова звільнити 600 своїх співробітників за відмову вакцинуватися. Водночас у корпорації Amazon пішли іншим шляхом – заохочування. Між імунізованими працівниками проводять лотерею. За вересень 5 вакцинованих співробітників виграли автівки та ще троє – чеки на 100 тисяч доларів. Ірина Іванова, Вікторія Парфенюк. Подробиці телеканал «Інтер». Між тим, на Донбасі ворог із мінометів обстріляв Мар'їнку, Новозванівку та Станицю Луганську. Одного з українських бійців поранено. Військовика вже ушпиталили і стан його середньої важкості, кажуть у штабі ООС. Більше про ситуацію на фронті розкаже мій колега, військовий кореспондент Руслан Сміщук. Передові армійські позиції в околицях селища Нью-Йоркщина впроти окупованої Горлівки. Над окопами блакить степового неба. Красивого та загрозливого саме з повітря по цих укріпленнях вдарив ворожий дрон. Скинув гранати для підствольного гранатомета в кількості 2 штук. На наші позиції, в результаті чого отримали поранення 2 військовослужбовця, які зараз доставлені в шпиталь, їхньому життю нічого не загрожує. Останнім часом супротивник дедалі частіше використовує дрони для бомбування армійських окопів та укріплень. Останнім часом вони збільшили плотність своїх прольотів з цими безпілотними ударними безпілотними апаратами. Окрім повітряної загрози, тривають постійні обстріли із ворожих позицій. Ранок, та як завжди,
стріляють з важкокаліберних кулеметів, стрілецької зброї, з РПГ стріляють, ручних, протитанкових. Це у вас такий день по день, так? Так, кожен день. Цього молодого військовика звати Олег. На передовій він нещодавно. Перед репортерами трохи ніяковіє. Я третій місяць тут. Я планував йти на фронт, бо ну, це якби обов'язок. В принципі, кожної людини захищати свою країну. А захищати доводиться. На лінії зіткнення збільшилася кількість обстрілів. Чи не щодня штаб звітує про поранених та про втрати. Тож і на передовій, і в тилу бійці посилили патрулювання. Патрулювання Кремінської ОТГ. Виставити парні патруля. До виконання наказу приступити. Це вже тилове місто Кремінна на Луганщині. Усі ці чоловіки – резервісти сил територіальної оборони. Тобто місцеві жителі, які в разі необхідності візьмуться за автомати і підуть у бій. Проводиться ротно-тактичне навчання. Буде відпрацьовано три питання. Перше – дії стрілецької роти при підйомі по тривозі. Друге питання – здійснення маршу. І третє питання – взяття під охорону оборону важливого державного об'єкту, на прикладі Кремінської, будівлі Кремінської ОТГ і міст через річку Красна. У разі істотного загострення сили тероборони зможуть взяти на себе частину обов'язків регулярної армії, наприклад, охорону об'єктів та забезпечення правопорядку в містах. Із зони проведення операції об'єднаних сил. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Тотальний опір вишкіл під такою назвою влаштували нацкорпус на території заводу АТЕК. Опанувати навички ножового бою, надання медичної допомоги, а ще пройти смугу перешкод і стати знавцем видів зброї. Запросили усіх охочих. На ранкове святкування прийшло близько 200 учасників – і дівчата, і хлопці. Вони захопливо виконували вправи і завдання. Кажуть, такі вміння в житті знадобляться. Я прийшов на вишкіл. Бо я вважаю, що це дуже гарна складова розвитку для молоді, як патріотичного, так і сильового. Я вважаю, що силу в собі треба зростати, як фізично, так і, якщо чесно, духовно. Така організація, як «Тотальний опір», сьогодні, в тому числі в Києві, це вже не перший їх захід. Вони показують місцевому населенню, як займатися зі зброєю, як це робити безпечно, які основні засади медичної допомоги. Тобто всі основні речі для того, щоб людина могла захистити себе, свою родину, свою вулицю. Із миру по нитці дорога на селі. В Прикарпатті люди збирають гроші й самі латають ями, бо іншого виходу, кажуть, нема. Якщо перестануть їздити до них автобуси, залишаються відрізаними від цивілізації. Але самотужки шлях однаково не відремонтувати, потрібні великі кошти. Тож люди оббивають чиновницькі пороги. Та чи зарадить це діло? Жанна Дудчак дізнавалась. На цій дорозі водії, немов сапери на мінному полі. Та як не викручують кермо, проскочити ями їм не вдається. Ну, яму об'їжджаєш, другу попадаєш. Що це дорога чи що? Ну, ви подивіться, на Україні дороги між селами є? Нема. Я думаю, що тут слів мало. Це не дорога, а напрямок просто. 20 кілометрів за годину. Це пішком можна пройти. Ця дорога місцевого значення сполучає 4 великі села з центром Богородчанської громади. Михайло – водій рейсового автобуса. Щодня тут проїжджає 14 разів. Каже, від такого керування ноги вже болять. Не встиг натиснути на газ, як знову треба гальмувати. Та й до СТО навідується чи не щодня. То рісора в Омсі, то ще щось. Ну а що робити? Ми між селами Саджава і Глибоке. Звідси починається саме шляхове пекло. 6 кілометрів суцільного бездоріжжя. Капітальний ремонт тут востаннє робили більше 30 років тому. Полагодити дорогу селяни просять не один рік. Та відповідь завжди одна – немає грошей. Далеко село знаходиться від дороги державного значення, 11 кілометрів. Тобто на такі села увага взагалі не звертається. Тож жителі Саджави зібрали гроші і відремонтували найбільші аварійні ділянки дороги самотужки. Ідею підхопили сусідні села. Пенсіонери здавали, казали, що ми от відкладаємо трохи грошей на лікарство, остальне даємо на дорогу, бо неможливо доїхати навіть до тої лікарні ж. Скоро, щоб їхала до нашого села, їй треба їхати хвилин 40. Назбирали вже на Хмелівку десь вище 70 тисяч, на Глибоке вище 100 тисяч.
Але самотужки полагодити всю дорогу все одно селяни не в силах. Тому і вирішили вимагати ремонту радикально, перекрити міжнародну трасу Мукачево-Львів. Однак акції завадили чиновники, спрацювали на випередження, зустрілися з людьми і запевнили, шлях відремонтують. Визначаємо об'єкти, і визначаємо, які роботи треба провести на цій ділянці дороги. Де є можливість зробити ямочний ремонт, робимо ямочний ремонт. А де нема можливості ямочного ремонту, бо вже той ямочний ремонт нічого там не дасть, ми будемо перекривати асфальтобетоном. Ми думаємо, десь з понеділка. Понеділка, так? Так, десь з понеділка будемо початися роботи. А от за капітальний ремонт шляховики обіцяють взятися наступного року. В Богорчанській селищній раді кажуть, готові своїм коштом підготувати проєктно-кошторисну документацію. Якщо говорити про цілу дорогу, це, умовно кажучи, десь її вартість ремонту була б 70-80 мільйонів. Це теж нереально. Ми розуміємо, що якщо область має дорожнього фонду на місцеві дороги десь там 340 мільйонів, якщо так, не точно, але 340 мільйонів, то 80 мільйонів, тобто одну четверту там частину, чи третю навіть, ніхто нам не дасть. Із 12 кілометрів чиновники обіцяють відремонтувати половину. Селяни ж хочуть у це вірити. Та якщо їх знову обмануть, обіцяють перекрити трасу. Жанна Дучек, знову Автонас, подробиці телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Між тим, із молотка пустять два морські одеські порти. До продажу фонд держмайна готує Білгород-Дністровський та Ось-Дунайський. На аукціон їх виставлять уже незабаром, восени. Тож, скільки планують виручити за стратегічні підприємства? І що кажуть на це противники приватизації, мої колеги розкажуть. Білгород-Дністровський та Усть-Дунайський морські порти. У фонді держмайна кажуть, ці підприємства в такому жахливому стані, що врятувати їх може лише приватизація. Бо у держави немає коштів на відновлення об'єктів. Після приватизації держава з одного боку отримає дійсно досить значні суми надходження в бюджет. З іншого боку, держава отримає нові робочі місця, держава отримає нові податкові надходження і держава отримає, ще не забуваємо, великі інвестиції відбудови якраз самих портів, тобто дійсно їх реконструкцію. А ще Білгород-Дністровський порт має величезні борги і перед кредиторами, і перед власними працівниками. Через замулені канали до його причалів наразі не можуть підійти навіть маленькі судна, тож підприємство майже не працює. Я гадаю, що інвестиції потрібно сюди залучати, є потенціал, є, як кажуть, можливості розвитку. Відновити роботу кранів, відновити автонавантажувачі. Надіємося, що держава або хто поможе їм, і ми самі будемо старатися, щоб порт заработав. Утім, є противники такої приватизації. В одеській опозиції вважають, порти, які раніше були гордістю регіону, влада хоче продати за копійки. Мовляв, саме для цього останніми роками чиновники доводили підприємства до зубожіння. А тих сотрудників, які сьогодні залишаються, їх чекає, на жаль, теж дуже печальна участь, якщо це відбудеться, ось ця велика приватизація. Поки що все йде до того. Потому что новые собственники наверняка там захотят или продать все на металлолом, как это обычно бывает, или там сделать какие-то склады, перепрофилировать предприятие. Поэтому ничего хорошего не будет ни с сотрудниками, ни с бюджетами городов, в которых они находятся, в которые они давали отчисления в виде налоговых платежей. У порту на це відповідають. У договорі купівлі-продажі будуть прописані жорсткі умови для нового власника. Головними з них є, ми будемо прописувати збереження профілю підприємства, як мінімум на 30 років, захист, соціальний захист працівників. Перше, це погашення заборгованості по заробітній платі і збереження робочих місць всіх, як мінімум 6 місяців. Це прописано законом. Опозиціонери ж вважають, держава надто легко вирішила розпрощатися з такими стратегічними підприємствами. Задача продати. Какие будут последствия, что после этого государство получит. Оно получит единовременную денежную компенсацию, небольшую, потому что я уверен, что огромное из нее количество пойдет на выплату, скажем так, в конвертах чиновникам для того, чтобы аукцион состоялся, для того, чтобы он состоялся по нормальной и по правильной цене, которую захотят выкупить те инвесторы. Они же все бизнесмены, они понимают, что если кто-то захочет в теории взять, они в теории дадут для того, чтобы сэкономить. Но государство от этого в очередной раз проиграет. Білгород-Дністровський та Усть-Дунайський порти чиновники планують виставити вже на торги в жовтні-листопаді. Ціна ж першого стартуватиме від 200 мільйонів гривень, другого – від 40 мільйонів. Леоніда Борін, Андрій Кравець. Подробиці телеканал Інтер, Одеська область.
ароматний, корисний та на будь-який смак. В Україні у розпалі сезон винограду. По чому цьогоріч продають ягоду? І чому фермери б'ють на сполох? Ірина Розова знає. Мускатний, солодкий, без кісточки, а ще кисленький, терпкий, а може рожевий, зелений або чорний? Грона винограду грають на прилавках продавчинь. На будь-який смак і гаманець. Цей великий – 150 гривень за кілограм. А ось цей – популярний кишмиш – 45. І весь він імпортний. Імпортний привозять. А я люблю наш місний. А його дуже складно знайти. А в цьому році? Брали? Ні, ще не покупали. От хожу іщу. Українського і вдень зі свічкою не знайдеш на базарі. Найдешевшим з Херсонщини торгує Наталія. За кілограм Молдови править 40 гривень. Ціни в цьому году трошки більше, ніж у тому були. Не знаю, з чим зв'язано. Може, з доларом, може. Ну що, перевозка дуже велика, дорога. Оця тара, допустимо, дуже дорого коштує. Дуже дорого. За що то цієї тари піднімають виноград? А виноград в цьому году дуже гарно вродив. Урожай цьогоріч по Україні різний. Якщо на півдні ягода вродила добре, то на Буковині понервували. Усі плани там фермерам зіпсувала погода. Виноградар Сергій Адамович у свої 70 вирощує понад 500 сортів ягоди. Дрібний – на вино. А ось у цього сорту одна ягода більша за 30 грамів. Вот если закрыть глаза и пощупать, это слива. Это настоящая крупная слива, а не виноград. Такого винограда еще в природе не было. А от ранніх сортів цьогоріч майже не було, каже фермер. Згадує, усе через пізню та холодну весну. Ранніх сортів, вважайте, що взагалі не було. В то время, коли вони повинні були поспіти. Вони поспіли почти на місяць позже. Далося в знаки й дощове літо. Якщо в теплицях грона дозрівали добре, то у відкритому ґрунті псувалися ще в зародку. Така сама ситуація на сході України, додає фермер. Дуже багато друзів в Запоріжжі. Он всегда продавал винограда где-то 1,5-2 тонны. А в этом году продал 100-150 килограмм, говорит, не более. До неврожаю додалося й те, що ціни на виноград залишилися майже незмінними, розповідає виноградар Юрій. Йому доводиться віддавати врожай майже за безцінь, оптом по 30 гривень за кіло. Скільки тут роботи біля нього, скільки потрібно вложити і ті ж підкормки, удобрення, і обробки, і все, то дуже занижена ціна. Як для винограду, це практично не його ціна. Економісти пояснюють, це очевидно, бо пропозиція перевищує попит. Нині ринок винограду в Україні переповнений, а рівень життя українців падає. Виноград – це є достатньо дороговартісний продукт, порівняно, скажімо, там, з тими ж яблуками або бананами. І, власне, попит на нього впав чуть-чуть. Тобто його більше на ринку, впав попит. І, як наслідок, ми маємо з вами падіння ціни. Не здорожчає виноград і наступного року, кажуть експерти. Тож українські фермери вирішили брати покупця ексклюзивним товаром. Зі Сполучених Штатів завезли новий сорт – Ламборджині. Ну, така длинна біла ягода. Він в Україні не так давно, другий рік, на ринках ягоди ще поки нема. На прилавках новинка з'явиться не раніше, ніж за 2 роки. І коштуватиме недешево. Щонайменше 150 гривень за кілограм. Ірина Розова, Іван Сірецький, Ігор Ріга, Євген Камінський. Подробиці телеканал «Інтер». Артпотяг, дегустація книжок та балет на заводі. У Дніпрі триває міжнародний фестиваль сучасного мистецтва «Гогольфест». Туди з'їхалися десятки акторів, співаків та музикантів. Була серед них і наша Олена Мендалюк. На годиннику 6:38 до перону залізничного вокзалу Дніпра прибуває спеціальний потяг. Із Києва він привіз учасників та глядачів фестивалю «Дніпро Гогольфест». Я зазвичай намагаюся ходити на одній руці. Я так завжди вітаю місто Дніпро. Воно треба розкачувати. Це без перебільшення найяскравіший поїзд української залізниці. Адже кожен його вагон – унікальний художній витвір. Приміром, ось на цьому – з масками. Копія ранніх робіт художника Олександра Ройборда. Усередині потяга дорогою до Дніпра панувала творча атмосфера. Ну, музична програма, звісно, перформанси, ну і спілкування живе. Найголовніше. Чи лягали спати?
Ну, не трошечки, хіба що. Тому що хочеться сьогодні ще теж побігати. У вагонах всю ніч лунала українська музика. Їхали до нас у Дніпро музикант Галатар, це Тарас Галаневич. Виконавці, виключно українська музика, українське кіно, де все. Пасажири зізнаються, ця поїздка до Дніпра закарбується на все життя. Пили багато чаю. Ми слухали прекрасні перформанси від акторів театру «Дах». Це було неймовірно, і ми їм за це дуже вдячні. А це вже Дніпровський центр сучасної культури. Триває остання репетиція вистави «Анкор». На сцені – швейцарський театр із сучасною хореографією. У кімнаті поруч – дегустація книжок. Це так звана візуалізація творів. Є актор, який читає фрагмент тексту, занурюючи нас повністю в нього. І є так само художник, який співпрацює в колаборації, який створює весь цей фантастичний, неймовірний візуальний світ. І дегустація книжок покликана, щоб зачепити вас. Міжнародний фестиваль сучасного мистецтва відбувається в Дніпрі втретє в рамках програми «Культурна столиця». І він здобув вже чимало прихильників. То, что соединяется здесь на Google Fest, казалось бы, не с то, что нельзя соединить, а здесь оно раз и вместе. І це дуже просто. Уже ввечері серед заводських труб у рамках заходу Google Fest зведуть сцену. На ній покажуть сучасний балет. Олена Мадрюк, Іван Біленко, подробиці телеканал Інтер, Дніпро. На цьому у мене все. Більше інформації традиційно на нашому сайті подробності.ua. Завтра не пропустіть подробиці тижня з Олексієм Ліхманом. А я бажаю всім гарного вечора і до зустрічі.